залишили за ґратами ще на 2 місяці. Андрія Антоненка, бійця Сил спеціальних операцій, і одного з тих, кого слідчі спільно з прокурорами називають підозрюваними у справі Шеремета, триматимуть у СІЗО до 4 квітня. Таке рішення менше години тому виголосили в Печерському суді столиці. Попри аргументи адвокатів і бажання військових волонтерів та нардепів взяти Антоненка на поруки, суддя вирішив подовжити арешт. Сьогодні ж до 4 квітня подовжили нічний домашній арешт і військовій медичці Яні Дугар. Її обвинувачують у співучасті в злочині. Напередодні до 3 квітня за ґратами залишили і Юлію Кузьменко, лікарку, яка затвердженням слідства теж, можливо, причетна до вбивства Павла Шеремета. Адвокати вже заявили, подаватимуть апеляцію, щоб змінити запобіжні заходи всім, кого слідчі вважають фігурантом справи. Нагадаю, Андрія Антоненка та Юлію Кузьменко силовики затримали ще 13 грудня торік, і тоді влаштували величезну презентацію, але жодного доказу, який би незаперечно довів би причетність затриманих до скоєння злочину, дотепер прокурори в жодному із судових засідань не навели.